Розпочалося святкування із богослужіння у церкві Святого Юрія. Відправили службу парох села отець Роман та отець Мітрат Мирон Української греко-католицької церкви. А далі велелюдним походом рушили в обхід села, як завжди велося на такі свята за традицією. Низько вклонилися борцям за волю України, згадали тих, що доклали чимало праці і душі до справи розбудови села. На святкування 620-річчя села Угорники приїхав і міський голова Івано-Франківська Зіновій Шкутяк та депутати міської ради. Привітав односельчан і їхній голова Зіновій Криховецький. Подякував за терпіння, за розуміння ситуації, а також висловив вдячність тим, хто допоміг матеріально організувати таке велелюдне свято. А далі усіх вітали поетичним словом, піснею та танцем. Художні колективи з навколишніх сіл.